15:45 в ефірі «Факти. Перші новини п'ятниці». Доброго ранку. На Донбасі за минулу добу російсько-окупаційні війська 8 разів порушили режим припинення вогню. Один наш військовий поранений. У районі Водяного, Новотроїцького та Богданівки окупанти застосували гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. Так само російські найманці обстрілювали позиції українських бійців поблизу Новолуганського та Зайцевого. Обстрілюють стрілецької зброї, буває застосовують крупнокаліберну, ДШК, утьос. Не дотримуються своїх же зобов'язань. Неможливість повернення Росії до Великої Сімки обговорив телефоном президент Володимир Зеленський з очільником Європейської ради Дональдом Туском. Глава держави наголосив, повернення Росії неможливе без деокупації Криму та припинення агресії на Донбасі. Туск запевнив, ЄС буде солідарним із Києвом. Прес-служба українського президента повідомила звернення із закликом підтримати нашу державу. Зеленський напередодні направив усім лідерам G7. Російська єдина в світі плавуча атомна електростанція судно «Академік Ломоносов» вирушає у першу подорож від Мурманська до Чукотки. Мета такої АЕС – мобільність і задоволення потреб у струмі в будь-якому місті. Проект вже викликав чимало критики. Його називають плавучим Чорнобилем та ядерним Титаніком. Після нещодавнього вибуху під час випробувань на російському полігоні занепокоєння доцільністю і безпечністю «Академіка Ломоносова» зросли. Сьогодні в Україні День прапора. О 9-й годині на Софійській площі розпочнеться церемонія урочистого підняття державного стяга. В ній візьме участь президент Володимир Зеленський. Історія вшанування державного прапора саме 23 серпня почалася з указу президента Леоніда Кучми 2004 року. Вперше ж офіційно наш національний символ замайорів у столиці 24 липня 1990-го, а трохи більше, ніж за рік. Після проголошення акту незалежності України група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор до сесійної зали Верховної Ради. Напередодні президент Володимир Зеленський запропонував влаштувати всесвітній флешмоб та розфарбувати планету у жовто-сині кольори. Зараз є дійсно багато українців, які змушені ховати наш прапор під ліжком. Є місця, де за український стяг можуть забрати у в'язницю. Тому давайте завтра не полінуємось і вдягнемо наші вулиці у жовто-сині кольори. Зробимо це разом. Напередодні ввечері на Хрещатику відбулася генеральна репетиція ходи гідності до Дня Незалежності. Цьогоріч не буде жодного танку чи іншої важкої військової техніки. Урочистості розпочнуться о 9:30 із хвилини мовчання на честь героїв Небесної Сотні та всіх, хто загинув на фронті. Гімн України тривалістю понад 7 хвилин розпочне співати Тіна Кароль, підхоплять оркестри та вокалісти, загалом понад 600 голосів. Це стане символом єдності. На алеї Небесної Сотні розмістять пожежну машину із бранспойтом, яка перекрила Інститутську 2014 року під час революції, та карту України з Кримом, яку розмалюють діти. Хрещатиком карбуватимуть крок військовослужбовці різних родів військ та військові оркестри. Режисер «Ходи гідності» Алан Бадоєв обіцяє яскраве дійство. Ми гордимося тими людьми, які щось зробили для країни. Воєнні, як воєнні, медики, як медики. Це і є головна ціль і місія, те, що ми хочемо донести в том торжественном действии, которое будет происходить здесь 24 числа. Рекордні пожежі, що палають у лісах басейну річки Амазонки у Бразилії та Болівії, можуть пришвидшити зміни клімату, заявили експерти. Тамтешні джунглі називають легенями планети, вони забезпечують 20% кисню в атмосфері. Припускають, причиною стихії могла стати політика Бразилії, яка дозволила вирубування лісів для заготівлі деревини. У відповідь бразильський президент звинуватив у займанні екологів. Та поки тривають суперечки, дим від пожеж в Бразилії та Болівії вже накрив значну частину Південної Америки. Вогонь ніяк не можуть взяти під контроль. В Україні нині сонячно і сухо. У західних областях та на півночі від 23 до 29 з плюсом, а ось на решті території у центрі, на сході та приморських областях помітно спекотніше до 35. Опадів не очікується, лише на заході можливі грози.